Оксана Іванова, головний бібліотекар відділу соціокультурної діяльності Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Займається організацією пізнавальних, розважальних заходів, презентацій, зустрічей тощо. Так, і ми зустрічаємо нашу гостю. Доброго ранку вам. Доброго. Вже не перше ви стосовно цього фотопроекту «Фотокрай Миколаївщина в об'єктиві». Так, це вже як фінальний був етап. Це вчора вже відкриття було. Я вітаю вас із тим, що вдалося організувати. Отже, говорили ми про те, що це було організовано до 81-річчя зі створення Миколаївської області, так виходить, і до відновлення реставрації. Так, охорони культурної спадщини в Україні. Отже, збирали фотографії з усієї Миколаївщини. Розкажіть, як це було? Бо я знаю, були декілька у вас категорій, які могли здавати. От як відбувався взагалі цей процес? Бо знаю, планували одне, чи вдалося все так само зробити і зараз? Вірними помічниками у проведенні цієї акції, звичайно, нам стали наші центральні районні бібліотеки. Вони нам завжди допомагають комунікувати із жителями Миколаївської області, тому що все-таки ми далеченько знаходимось. Ми оголосили про старт акції в Миколаєві, бібліотеки оголосили про старт акції в усій області, і розпочалася кропітка робота. Так. Бібліотеки, так само, як і наша бібліотека, ми збирали фотографії. Нам їх приносили люди дуже різні. Самі бібліотекарі долучилися до фотографування, звичайно, місцеві жителі, школярі, студенти, усі-усі, кому була ця тема цікава. Таким чином ми зібрали дуже такий достойний багаж. І от який вже був представлений на відкритті нашої виставки. Так, я думаю, що це все ж були відібрані фотороботи, саме такі, що най-най-най, так? От взагалі, скільки було в основному зібрано? От скільки принесли, і, можливо, які були такі неординарні, цікаві, чи, можливо, щось таке, не очікували побачити, і ось принесли фотокартку саме таку. На виставці у нас представлено 49 фотографій. Це найкращі фотороботи, дійсно, хорошої якості, з таким цікавим поглядом на наш рідний край. Але, звичайно, ми отримали їх трошечки більше. За деякими причинами деякі фотографії вони не відповідали тематиці, або трошки були невисокої якості, тому ми відібрали найкращі фотографії. І дійсно, ось вчора відбулося відкриття, і ми чули дуже багато схвальних відгуків від людей, які просто дивлячись на роботи, там або спілкувалися із сусідами, або просто собі говорили: дійсно, Боже, яка в нас гарна область. І це дуже приємно, тому що саме цього результату ми хотіли досягти. А нагадайте, які категорії були? По яким категоріям збирали фотокартки? Звичайно, найбільша категорія, яка у нас виявилась представленою, це природне середовище. Звичайно, так. Це не дивно, тому що дуже багато ми маємо таких природних пам'яток. Хоча, на жаль, не усі найцікавіші пам'ятки нашої області представлені. Так. Де ще не заїхали фотографи, так миколаївські, не змогли взяти собі в об'єктив, але я думаю, в майбутньому все ж вдасться їм, так? Це така найбільша категорія, яка представлена, вона, звичайно, природа. Далі архітектурна спадщина, дуже багато там культових споруд, дуже багато споруд із міста Миколаєва. І найменша, невеличка, але все-таки вона є, традиційна побутова культура. Там представлені фотографії з рідних там святкувань, національного костюму і таке інше. Але вони є. Слухайте, це круто. Знаєте, через фотографії якось і поєднатися, можливо, ознайомитись з Миколаєвом. Я знаю, що вона буде ще діяти. От вчора відкриття. Скільки взагалі ще можна буде милуватися, дивитися ці фотографії? Можливо, куди вони ще помандрують, де ще можна буде їх подивитися нашим глядачам? Так. Наші фотографії у Миколаївській обласній науковій бібліотеці будуть виставлятися ще близько 4 тижнів. Так, тому я думаю, якщо у вас ще час є. Так, звичайно, дуже багато часу, тому приходьте, ми раді бачити усіх, тому що навіть вчора люди, які не встигли побувати на відкритті, після відкриття, після роботи також приходили і дивилися. Через буквально декілька днів, у суботу, коли ми будемо святкувати День області, певна частина фотографій буде виставлятися на вулиці Соборній. Так, тому усі миколаївці, які завітають на свято нашої області на Соборну вулицю, зможуть їх побачити.
І деякі райони, найактивніші райони, які брали участь у нашій акції, вони, мабуть, отримають цю фотовиставку до себе, і навіть жителі деяких районів зможуть також побачити цю виставку у своїй центральній районній бібліотеці. Але це вже трошки пізніше. Спочатку ми запрошуємо усіх миколаївців, поки виставка у нас, відвідати, подивитися на ці фотографії. Слухайте, дуже круто. А давайте ще раз нагадаємо, де можна буде, коли на Соборні можна буде подивитися, от коли прийти, так, щоб побачити, познайомитись з виставкою. Зараз, от від сьогоднішнього, від вчорашнього дня, виставка працює в приміщенні Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Так. А у суботу, це 22 вересня, ближче до обіду, десь приблизно з 12 до 14 години ці фотографії будуть виставлятися на вулиці Соборній. Буде велике дійство, велике святкування. Усі організації представлятимуть свою роботу, свої надбання, і там само буде представлена наша бібліотека із нашою фотовиставкою. Все, запам'ятали, декілька разів вам сказали, куди приходити, щоб познайомитися з цією фотовиставкою, бо то дуже круто. Я дивилась фотографії, на жаль, теж не встигла на відкриття, але дивилась фотографії, дійсно вони вражають. Просто от майстерність фотографів, які так, побачили наше місто, нашу область і змогли її відобразити, можливо, на фотографіях. Це неймовірно просто. Ви знаєте, унікальність, мабуть, цінність цієї виставки у тому, що там представлені не лише роботи фотографів професійних. Там представлені роботи звичайних місцевих мешканців, які по-особливому знають свій край, свій рідний край, так? Краще, ніж ми, миколаївці. І ось сама цінність її у цьому. Що ось вона така зроблена очима звичайних людей, звичайних мешканців. Чесно, хотілося б від вас ще дізнатись, можливо, враження людей, які от віддавали от після цього такого експерименту, можливо, чи планували вони, можливо, вам пропонували проводити і далі такі фотовиставки, і, можливо, найближчий час, розкажіть. Я вже казала так, що дуже багато схвальних відгуків. Навіть от ми поки готувалися, наші колеги підходили, роздивлялися, поки був час. Дійсно, приємно чути, що люди починають задумуватися над тим, боже, дійсно, яка наша область гарна. Та ми якось з вами звикли там сваритися, звикли. Не всі миколаївці вміють пишатися так своєю батьківщиною, своєю малесенькою батьківщиною. І ми сподіваємося, що ось така наша невеличка фотовиставка стане великим поштовхом для того, щоб люди хотіли подорожувати Миколаївщиною, не лише там їздити за кордон, хотіли подорожувати своїм рідним краєм, далі своєю рідною Україною, а далі вже після цього пізнавати світ. Це круто. Я бажаю вам успіху і далі на такі, можливо, організовувати такі саме заходи, щоб дійсно миколаївці все ж полюбили своє місто і побачили в ньому те, що це наше рідне. Дякую вам. Я нагадую, Оксана Іванова, бібліотекар, була сьогодні в нашій студії, розказала про те, де можна буде ще познайомитися з виставкою «Фотокрай Миколаївщина в об'єктиві». Не пропустіть це дійство на Соборні 22 вересня, ближче до обіду. Це дуже круто. Це варто побачити, якось насолодитись цим світлинами.